Я думаю, що Україна фактично сформулювала зараз такий трикутник: Київ, Мінськ, Білоруські демократичні сили. Це трикутник, який виходить з реалій, з того, що на сьогоднішній момент існує. Я з повагою ставлюся до Ігоря Кізима, він сильний, на мою думку, дипломат, але я не чекаю від нього дива. Я не чекаю, що завтра Тихановська примчить поїздом до Києва, прийде до Зеленського, підпише там низку різних угод. Ні, цього не буде. Я не за те, щоб ми молилися на перших політиків, ну, на Зеленського, на Тихановського, на всіх інших. Я за те, щоб ми вели діалог, говорили,